Добрий день, любі друзі! Добрий день! Ну що ж, я можу так сказати, що сьогодні така історична подія, тому що ми давно тут не були. Ми останній раз давали концерт, ми – це гурт Made in Ukraine, хто не знає, давали концерт 11 лютого 2022 року. Після того ми тут не були, на жаль. На жаль, такі події, ми вважали, що недоречно зараз їздити, давати концерти, співати веселі пісні. Але практика за ці більше ніж півтора року показала, що люди хочуть чути наші пісні. Люди хочуть відволікатися від тих проблем і тих поганих подій і поганих думок, які зараз супроводжують нас повсякденні. І нас почали просити. Нас і звідси просили всі півтори року. Дівчата, приїздіть. Приїздіть, людям треба весела пісня. І ось нарешті нас умовили, ми приїхали. Що ж, любі друзі, ми вас запрошуємо на наш концерт, який відбудеться о 19:30 у Палаці культури імені Тараса Григорьовича Шевченка. Ми запрошуємо всіх, хто хоче трошечки відпочити, хто хоче трошечки отримати позитивних емоцій, які зараз так бракує кожному з нас. Ми запрошуємо всіх, хто любить нашу рідну українську пісню, адже кращої української народної пісні може бути тільки виконання цієї української народної пісні у версії гурту Made in Ukraine. Наш концерт є дуже позитивним. Ми, те, що ми співаємо наживо, взагалі не треба нікому казати, тому що ми це робили завжди і навіть на цьому не будемо увагу загострювати. Тому, любі друзі, щира українська пісня вас сьогодні чекає ввечері. І заради реклами ми заспіваємо вам пісню одну. Вона, до речі, не народна, але авторська, але дуже-дуже давня пісня. Всім відома, до речі, пісня в нашому репертуарі зовсім нова. І вона якраз от з цього регіону. Ну, як з цього? Близенька до цього. Тому що тут вже теж починаються Карпати, гори. І тут недалечко живуть гуцули. Ви знаєте, так? Знаєте. А хто живе біля гуцулів? Гуцулки. Гуцулки, так. А як звати тих гуцулок? Сеня. Обов'язково. Ну що ж, я думаю, що кожен з вас чув цю пісню в інших виконаннях, але ми зараз вам презентуємо свій варіант гуцулки Ксенії. Для вас. Поїхали. Поїхали.